сегодня. Процесуально правами ви обізнані, пам'ятку вам вручали, так? Ні? Так. Так, можливо, у вас особисті клопотання до початку розгляду буде? Так, звичайно. Сьогодні безпрецедентні заходи охорони в залі, конвою вистачає, в принципі, поліції вистачає, кіборгів вистачає. Я думаю, що мене можна спокійно вивезти в зал, тим більше адвокат один, вистачає місця, можу сісти поближче до вас. Для того, щоб мені не довелося кричати з клітки, для того, щоб можна було спокійно вести і запис, і відео, і, в принципі, всі присутні в залі ведуть себе теж адекватно. Давайте все-таки спробуємо зробити процес людяним, за європейськими стандартами, які не впиняються декларувати наш президент. І все-таки виведемо на слідки. Це клопотання. Думка захисника виборця. Шість, я повністю підтримую це клопотання, сам збирався його заявляти. Це питання вже неодноразово вирішувалось і в апеляційному суді задовольнялись, і кожного разу в слідчому суді задовольняється. Ви не заслухайте, що це таке? Ви ж не буде 10 разів. Засідання проводить суддя. Що ви зробили? Ганьба такому суду! Ганьба такому суду! На наш народ не ганьба! Ні права, ні суду, ні закону в Україні немає. Якщо вже українська інстанція тікає, то можна на це запитання. Ганьба такому суду! Так є. А дурить мене, такого ще не було, я не віддав сам такого. Сьогодні у нас міністра Амеляна справу розглядають, Януковича розглядають. Суд тут повинен, я не можу зрозуміти суддів. Вони хочуть просто уникнути відповідальності. Вони все одно будуть мені продовжувати термін ув'язнення. Я ж вже зрозуміла. Чесного або будь-якого-небудь логічного взагалі суда в Україні, на жаль, не буде в моїй справі. Я просто не можу зрозуміти, від чого вони линяють. Суддя хоче піти в відпустку, щоб не розглядати мою справу, призначати іншу трійку. Суддя хоче уникнути співучасті в злочинах нашої влади, ну, скоріш за все. Тобто людина повинна знаходитися як можна довше у в'язниці тільки для того, щоб у них була можливість уникнути своєї відповідальності. Таке наше українське правосуддя. Говорити тут ні про що, в принципі. Я думаю, що якщо так, 2 числа нам повинні надати гарний зал. Я сподіваюся, що буде багато людей, які захочу побачити, з якими я буду мати змогу врешті-решт поговорити. Поки що хочу сказати, що дякую ОБСЄ за те, що врешті-решт змали. Добули можливість на окупованій території побачити не тільки тих в'язнів, які знаходяться там просуджені до 14 року, а все-таки змогли побачити і наших військовополонених. І дуже хочеться вірити, що цей процес, не дивлячись на все те, що відбувається на окупованих територіях від політики України і Росії, все ж таки зрушиться з місця, і наші хлопці скоро повернуться додому. І ті, що є полоненими на території ДНР і ЛНР, і ті, що є зараз політв'язнями Російської Федерації і на окупованому Криму. Дуже сподіваюся, дуже бажаю всім щиро волі. Дякую всім, хто прийшов. Я думаю, що побачимося тоді 2 числа. Взаємно. До зустрічі. ОБСЄ там Пітерс. 5-минутка закончилась. 5-минутка закончилась. Я что, с Гуселя ехала сюда, чтобы на судью посмотреть? 5-минутка, Света, 5-минутка. Лондоре Куликова, потому что... Пятиминутка закончилась. Я тут полностью дальше не буду. Ви будете нормальний зал, наскільки там? Ви будете нормальний зал? Я погано чую.